вже набрали в систему воду, вже провели гідравлічні випробування, і підприємство повністю готове до початку опалювального сезону. Мій заступник з технічного виробництва на сьогоднішній день провів роботу повністю по заміні всієї запірної арматури, по ремонту всіх труб, де ми бачили, що вони слабкі. Також на сьогодні ми можемо з впевненістю сказати, що постанова Кабінету міністрів України по встановленню лічильників для наших мешканців теж виконана. Вся інвестиційна програма, яку ми заявляли в цьому році, вона повністю виконана. І на сьогоднішній день будинки, в яких є технічна можливість по встановленню лічильників, повністю обладнані вузлами обліку теплової енергії. Цю роботу ми почали робити ще навесні, коли тільки почався міжопалювальний сезон, і ось на початку жовтня ця робота вже повністю закінчена. Наше підприємство повністю виконало всі зобов'язання і всі прохання і комунального підприємства, і дій місцевих органів влади. Ми погодили інвестиційну програму з комунальним підприємством, ми подали економічно обґрунтований тариф на міськвиконком для його затвердження, але, на жаль, ні інвестиційна програма, яка була погоджена, не була прийнята на міськвиконкомі, а також не був прийнятий і економічно обґрунтований тариф. На мою думку, місцеві органи влади роблять все для того, щоб опалювальний сезон в місті Сміла не почався вчасно. На жаль, дії місцевої влади для мене просто не передбачені, тому що кульмінацією стала вчорашня спроба рейдерського захоплення підприємства. Виламали нам двері, була спроба зайти всією толпою на підприємство. Звичайно, цим діям дасть оцінку наша правоохоронна система, тому що наші співробітники все це зафіксували і на відеокамеру, і були написані заяви до правоохоронних органів влади. Я вважаю, що наша правоохоронна система надасть гідну оцінку діям наших місцевих органів влади щодо спроби рейдерського захоплення підприємств. Я б закликав наших громадян і жителів міста Сміли не піддаватися на всілякі політичні провокації, тому що місцеві органи влади використовують це виключно для отримання якихось своїх політичних дивідендів, використовують безпосередньо населення для того, щоб отримати якийсь політичний рейтинг. Наше підприємство ні в якому разі не втручається в політику. Наша задача – робити все для того, щоб у смілян було тепло, і жителі міста були задоволені нашими послугами. І на відміну від наших місцевих органів влади, я буду робити все для того, щоб у смілян в будинках було тепло.